і мене звати Анна Гуржій, і з великою радістю я сьогодні розпочинаю Міжнародну науково-практичну конференцію «Права і свободи людини в особливий час». Дякую всім, хто прийняв участь в організації конференції, і разом з тим хочу відмітити, що партнерами проведення сьогоднішнього заходу є навчально-науковий інститут, юридичний інститут КНЕУ імені Вадима Гетьмана, Київський Державний торгово-економічний університет, Національний транспортний університет і громадська організація «Українська платформа гендерної освіти». Значить, ну що, з радістю я передам тоді слово пані Людмилі, да? От вам тоді привітальне слово, і I will translate into English for our guests what I was talking about. Dear guests, ladies and gentlemen, my name is Anna Gurjey, and welcome to this significant event. With great pleasure, I will be moderating International Scientific and Practical Conference on the topic Human Rights and Freedoms in Special Times. We want to thank everyone who has made this conference possible. And the organizers of this conference, Kyiv National Economic University, named after Vadim Ghetman, National Transport University, State University of Trade and Economics, and finally, with the support of the public organization, Ukrainian Platform for Gender. To Pani Людмила, the floor is yours. Доброго дня всім учасникам. Рада бачити таку кількість науковців, оскільки тема, яку сьогодні ми розглядаємо, яку будемо обговорювати і дискутувати, є надзвичайно важливою. На жаль, нема на сьогодні жодної української родини, якою не торкнулася війна. І права і свободи людини нема, знову ж таки, жодної групи прав, які б не були порушення на сьогодні. Тому дуже дякую всім, оскільки порушення прав, захист прав громадян України і не тільки, вони потребують як законодавчого, так і наукового переосмислення, не тільки в цей період, який зараз буде, а й будуть потребувати цього в післявоєнний період. Тому, сподіваюся, наші зустрічі, це не перша зустріч, не остання. Вірніше, це перша, але не остання зустріч. Такі зустрічі будуть традиційними. Дякую такої кількості учасників, які долучилися. І нехай дискусія буде цікавою, з вірою в нашу перемогу, з вдячністю Збройним силам України, які дають нам можливість зустрічатися, такі заходи організовувати. Всім дякую, всіх рада вітати. Дякую. Maybe we need translator for our guests in a few words. Yeah, so I'm glad to welcome all of you today, and I believe that this topic is of significance because, I mean, the protection of human rights, because today when there is a war going on, a lot of rights are being violated, and I believe that in the future, the protection of human rights will need some scientific support as well. And I believe that, and I hope that this first meeting of ours will not be last, but will become a tradition. And I hope for it to be productive. And again, I welcome all of you and thank you for attending this conference today. Thank you, Volodymyr, and I will just tell in a few words for our guests that actually we have speeches from 5 till 12 minutes, and actually after the first panel, this panel will be in English. We will take a bit time for discussion, just a little bit, and if you want, you can publish your materials. It will be a collection of abstracts of the conference, if I can call it like that. That is why contact me when everything finished. I will help you and I will tell you all details. Пані та панове, я тільки що просто сказала, що час наших доповідей приблизно від 5 до 12 хвилин, і після першої панелі англомовної у нас буде трошки часу приділено як дискусія, да, от за бажанням ви зможете прокоментувати або задати питання нашим доповідачам. Отже, передаю слово нашому першому спікеру, особливому гостю з університету Неаполя Федеріко II, Італія, Ніколас Залевський.
і його доповідь, тема його доповіді «Україна». Якби, ну, можливо, я трошки неправильно перекладала, але чекає на статус членства, в очікуванні на статус членства в ЄС, 1 рік країни-кандидата та постійні виклики. And I'm giving the floor. Our first speaker is a special guest from Italy, Naples, University of Naples Frederica II, Nicholas Zalewski, and the topic of his speech is Ukraine awaits European Union membership status, 1 year as a candidate country and ongoing challenges. Nicholas, the floor is yours. Thank you so Nicholas, much. I'm sorry. Before you begin, I would like you to say 1 or 2 or 3 sentences and then give me some time to translate. Okay. So I'm sorry for interrupting you. No worries. Go ahead. Okay, so go ahead. Ready when you are. Nick, he will just translate after a few sentences of your speech. Oh, Understood, okay, yeah? okay. Yeah, just few Yeah, so I'll sentences just and keep it Vladimir short will so he can translate. translate. Yeah. Mhm. Thank you so much for the opportunity to give a speech at this conference. Organizing an international conference is no small task, particularly given the circumstances. It is even more difficult. Я вдячний за можливість виступити на цій конференції. Я дякую за запрошення. Також розумію, що організувати конференцію – це не просто взагалі, але й ще складніше за таких обставин, в яких ви знаходитесь. I hope that grad students are able to look at the 2 universities organizing this conference, along with the rest of the universities in Ukraine, whenever we feel frustrated or discouraged and we need some inspiration. І я сподіваюся, що всі студенти і здобувачі, вони можуть опиратися на університети, які от зараз організовують конференцію, і шукати в них підтримки для того, щоб рухатись далі в своєму навчанні і взагалі в житті. Today, I will focus on some of the challenges that Ukraine will face related to joining the European Union that are not the explicit requirements, rather are unwritten rules or simply challenges associated with the process of European Union accession. Сьогодні я хочу в своїй доповіді звернутися до проблем, з якими Україна матиме справу при вступі в Європейський Союз, з проблемами, які не стільки очевидні або не є вимогами для вступу, але більш як знаходяться, скажімо так, за завісою, або взагалі обговоримо проблеми загалом. Well, people are aware of the date, February 24th, 2022. February 28th is also an important date. Only 4 days after the invasion started, Ukraine also submitted its European Union application to become a member state. Оскільки люди знають, що відомо, що 24 лютого вже у нас у всіх в пам'яті закарбувалося, але також варто не забувати про 28 лютого, яке також є важливою датою, коли Україна подала свою заявку на вступ в Європейський Союз. Last year, in June, the European Parliament passed a resolution to suggest that Ukraine and Moldova were both ready for candidate country status. And that same day, the European Council granted this to both nations. І минулого літа Європейський парламент прийняв резолюцію про те, що Молдова і Україна вже можуть і готові отримати статус кандидата на вступ в Європейський Союз, і це рішення було схвалене. Well, there's a list of requirements they must meet to move to full member state status. There are also other challenges that they must overcome before being successful in the process as well. Сьогодні я хочу обговорити, є список певних вимог, який має Україна дотримати, щоб вступити в Європейський Союз, але я хочу обговорити іншу сторону, більш неявні проблеми і виклики, які будуть на шляху.
Since early last year, overcoming Putin's invasion of Ukraine has been important for your nation. While this is not only important for your own national preservation, it is also important for the success of your application for European Union membership. І відбуття цього повномасштабного вторгнення Росії, воно не тільки важливе для вашої країни загалом, але воно також є, по суті, однією з умов для вступу в Європейський Союз, тобто збереження цієї територіальної цілісності. Well, it is not an explicit requirement for a candidate country to have territorial integrity. In the process, this has become an unofficial requirement, particularly due to the situation with Cyprus. І хоча територіальна цілісність не є офіційною вимогою для вступу, але по суті стала такою неявною вимогою, особливо якщо ми говоримо про Кіпр і ситуацію з його територіальною цілісністю. The island of Cyprus has been divided into nations since 1974, and despite being a member state now for several decades of the European Union, the situation still has not changed, which is why the European Union now prefers that member states are able to handle territorial disputes before they accede to the Union. І оскільки Кіпр вже досить довгий час є членом Європейського Союзу, але ситуація, яка склалася після вторгнення до північної його частини Турції, і через те, що ця ситуація досі не вирішена, Європейський Союз, він де-факто вимагає від країни все ж таки територіальної цілісності і повного контролю території, аби уникнути от подібної ситуації, яка є зараз з Кіпром. And considering with how much more serious this current situation is in Ukraine compared to the dispute in Cyprus, it is safe to assume that at least one member state would veto during the accession vote if territorial integrity was not achieved before the vote. І можна припустити, зважаючи на те, що ситуація в Україні з територіальною цілісністю набагато гірша, набагато складніша, ніж кіпрська, то можна знову ж таки припустити, що під час голосування до прийняття в Європейський Союз одна з країн або декілька країн можуть все ж таки ветувати це рішення. Moving on to another challenge for Ukraine will be economic convergence. Economic convergence is not a requirement to join the European Union, rather it is an ongoing objective of the bloc. Наступна теза в моїй доповіді буде це економічна конвергенція, яка не є вимогою до вступу в Союз, але по суті є метою Європейського Союзу. The problem for Ukraine is that without a strong economic recovery before it joins the European Union, it risks a large-scale wave of emigration to wealthier member states with higher salaries. Currently, Проблема зараз для України в тому, що без сильного економічного відновлення перед вступом до Європейського Союзу вона може стикнутися з тим, що почнеться масова міграція в інші країни-члени, які більш економічно стабільні і заможні. Current European Union member states can only limit immigration from a new member state after its date of accession for a period of 7 years. This would be beneficial for Ukraine and give the nation 7 years to focus on economic convergence with those other nations within the bloc. Зараз Європейський Союз обмежує міграцію з нової країни-члена на період 7 років. Це для України може бути перевагою, оскільки
ось цей час, оці 7 років можна буде приділити якраз економічній конвергенції з теперішніми членами Європейського Союзу. However, as several current European Union member states are facing record low unemployment and are also facing weaker economic growth because of a lack of workers, it is uncertain how many member states would limit migration, as we've seen them do in the past. Однак зараз декілька країн-членів мають рекордно низькі рівні безробітності, і також в них наявний спад економічного зростання через відсутність робочої сили, і незрозуміло, чи взагалі ці країни-члени будуть обмежувати міграцію, як це було в минулому. Ukraine has already had millions of citizens flee to other nations as a result of the invasion. It is unclear how many will return or how many will try to stay within the nations that they are currently seeking refuge at this moment. Уже мільйони громадян покинули Україну, тікаючи від війни, від вторгнення, і незрозуміло, скільки повернуться, і чи повернуться, чи залишаться там, де вони зараз знайшли прихисток для себе. Looking at an example of a current European Union member state, Romania, after it joined in 2007, 5% of the population currently lives in Italy, and another 13.6% live in other member states, including Germany, Spain, and others, which is almost a loss of 20% of its population. До прикладу, можна взяти Румунію, де після її вступу в Європейський Союз з неї виїхало 5% людей, які тепер живуть в Італії, ще 13,6% живуть в інших країнах Європи, як то Іспанія та Німеччина. Realistically, this would not be a problem for European Union member states in Central Europe if their citizens, while their citizens were moving to other nations, citizens from member states in Western, Southern, or Northern European Union member states were moving to Central Europe for job opportunities. І хоча це і не буде проблемою для країн-членів, які знаходяться в Центральній Європі, тому що їх громадяни, вони виїжджають в інші країни, а громадяни з Західної, Південної та Північної Європи якраз навпаки їдуть в Центральну, щоб там шукати собі краще працевлаштування. However, until now, this has not been the case, and migration remains one-directional, which is typically from Central European Union, is one-directional from member states in Central Europe to other nations, and there is a lack of workers from other member states moving to Central Europe. І зараз основна проблема в тому, що міграція відбувається в одному напрямку, тобто з країн з Центральної Європи, і якраз от вони і відчувають цю нестачу робочої сили. In March 2023, the World Bank estimated that the current cost to rebuild for Ukraine is $400 billion, still excluding any occupied territories. Центральний банк в березні оцінив витрати на відновлення України, зараз не включаючи в оцінку окуповані території, це $400 мільярдів. And it is also estimated that Ukraine lost 15 years of economic progress. Також існує оцінка, що Україна втратила 50 років економічного прогресу. This is why Ukraine must ensure that it focuses its energy on rebuilding its national economy before trying to rush to join the European Union and joining the single market economy of the European Union
before it is prepared. І через що Україні варто направити свої сили та зусилля якраз на відбудову власної економіки, перш ніж виходити на єдиний європейський ринок, щоб там не опинитися не мати там переваги. Ukraine must ensure that it's fully prepared to reap the benefits of being a member state of the European Union and to ensure that it doesn't lose its labor force in the process of accession. І Україні треба бути готовою, повністю підготовленою до вступу в Європейський Союз, аби якраз отримати перевагу від вступу до Союзу і при цьому ще не втратити свою робочу силу внаслідок міграції. One limitation that Ukraine will have to accept is that the European Union has some limitations on its ability to influence third nations. Також Україні потрібно буде прийняти той факт, що Європейський Союз має певні обмеження на вплив щодо третіх країн. While the European Court of Justice, a defender of the European Union values within the bloc, this court is only able to rule on matters concerning to current member states. Оскільки Європейський суд він зараз виносить рішення і має юрисдикцію тільки над країнами-членами Європейського Союзу. This means Ukraine would not be able to bring a case before the court with a binding decision against Russia for the human rights violations during this ongoing situation. Це означає, що Україна не зможе в цьому суді подати справу на розгляд щодо порушення прав людей внаслідок вторгнення Росії і отримати при цьому законне правове рішення. As Russia has not demonstrated any interest in joining the European Union and instead is a fierce enemy of the bloc, it is unlikely that the European Union will also be able to use its soft powers to keep member states in line. І оскільки Росія не виявляє жодного інтересу щодо вступу до Європейського Союзу, а навпаки є заклятим ворогом його, то навряд чи Європейський Союз зможе не військовими або політикою, м'якою політикою домогтися для України позитивного рішення в питанні порушень прав людини. In the past, the European Union has included clauses in trade agreements with nations outside the bloc, promoting democracy and human rights as a condition of the trade agreement. However, with Russia, this is not feasible unless it changes its mind and is suddenly interested in expanding trade with the European Union. Європейський Союз з третіми країнами укладає торгівельні угоди, де одним з пунктів завжди є просування демократії та прав людини, але навряд чи це може зацікавити Росію. One potential option which the European Union has already used to try to punish Russia is through the implementation of economic sanctions. However, as it can be seen, these economic sanctions do not always necessarily work. Один з шляхів впливу зі сторони Європейського Союзу на Росію – це запровадження економічних санкцій, але, як ми бачимо, вони не завжди працюють. Looking specifically at the case of Russian energy, as the European Union has decreased the amount it purchases from Russia,
Russia has simply been pursuing buyers from other parts of the world. Можна, до прикладу, взяти сферу енергетики, де Європейський Союз став купувати менше енергоносіїв у Росії, але це на неї не так сильно і вплинуло, оскільки вона тепер шукає для себе споживачів поза Європейським Союзом. One sign that the sanctions may be starting to slowly work is that the Russian economy contracted 1.9% in the first quarter of 2023. However, it is yet to be seen whether this is going to continue as a trend for this entire year and the economy will fall into recession, or if this was something that only happened during that quarter. І однією з можливих ознак того, що санкції все ж таки працюють, повільно починають працювати, є скорочення в цьому кварталі російської економіки на 1%, але тут ще треба подивитися, чи це тренд стійкий, чи це лише відбулося в конкретно цьому кварталі. It is yet to be also seen if the Russian economy does in fact fall into recession, if this will be enough to push for political change in Russia, or if Putin will remain stubborn in his ways. І тут ще треба також розуміти, чи економічна рецесія, якщо вона відбудеться в Росії, чи призведе вона до політичних змін, або чи Путін просто буде все ж таки гнути свою лінію, незважаючи на економічні наслідки. This makes it an uphill battle for Ukraine to get justice, as we are all already aware that Putin does not respect international laws or rules. And unfortunately, the European Union role in order to try to get any justice is limited. І для України боротьба з відстоювання прав людини, вона іще складніша через це, оскільки роль Європейського Союзу в цьому досить обмежена. However, at the same time, no situation is permanent and all situations must come to an end. Але в той же час ніколи ситуація не залишається незмінною назавжди, і колись зміни наступають все ж таки. And Ukraine has made it clear that it will not finish fighting until it regains all of its territory from Russia. І Україна продемонструвала чіткий план або чітке бажання не здаватися і не припиняти боротьбу, допоки її всі території не будуть звільнені. After the conflict finishes, Ukraine will be able to look forward to progressing towards European Union membership. However, at the same time, it also needs to be remember the limitations of European Union membership and also think about what it has to do to keep itself competitive within the bloc. І після закінчення конфлікту Україна зможе просуватися, ставати ближче до набуття членства в Європейському Союзі, але в той же час потрібно пам'ятати про обмеження все ж таки цього членства, і також варто не втрачати конкурентні переваги, щоб показувати себе достойно якраз в Європейському Союзі. By making slow and steady progress, Ukraine will be fully prepared for European Union membership and be prepared to compete within the single market against the national economies of other member states. І шляхом поступового зростання економічного Україна зможе набути цих конкурентних переваг і вже на єдиному
на загальному європейському ринку почуватися адекватно на рівні з іншими економіками країн-членів. And that's the conclusion of my speech. Thank you so much for your attention. І на цьому я закінчу. Я дякую вам всім за вашу увагу. Nicholas, I don't know how it's better to call you, but actually, thank you very much. You raised up so hard topic, so painful topic for Ukraine, and we are really grateful that you did it for us. Many thanks for your speech. It was nice, really very nice. Я тільки що подякувала Ніку за те, що він підняв цю тему. Для нас тема якраз дуже болюча, да? Те, що горить і болить на серці. От, і велика йому дяка за те, що він це підготував такий от матеріал на сьогоднішню конференцію для виступу. Отже, значить, я хочу зараз передати слово наступному доповідачеві. Її ім'я К'яра Ферро. Вона також представляє університет в Неаполі Фредеріко II. І, до речі, хочу сказати, що цей університет був заснований в 1224 році. Це найстаріший державний заклад в світі. От, і назва доповіді К'яри «Зв'язки між Іраном та Радою співробітництва Затокою у світлі нових альянсів». Єдине, що перед тим, як я перейду на англійську мову і представлю нашу доповідачку, хотіла б з вами порадитися. Можливо, як ви вважаєте, можливо, нам варто якось при перекладі чи в загальних рисах перекладати, чи, щоб прискорити цей процес. Що ви скажете? Або йдемо тим шляхом, як йдемо. Може трошки скоротити, да, тому що 33 хвилини попередній виступ, і плюс до виступаючих є питання, хотіли б члени конференції задати, якщо, і це буде дуже, затягнеться на дуже довго. Тобто, на мій погляд, це моя позиція. Хто ще що думає, порадимося, як? Я думаю, колеги, якщо можна, давайте я зніму свій виступ, тези конференції я передам для виступу, а задам декілька запитань колегам, і в тому числі колезі, який зараз виступав, пану Ніколасу. Добре, все я зрозуміла. Єдине, що, пане Федоре, я думала, що в кінці, після того, як ми вже всі виступи будуть, і потім уже панель дискусійна. Отак краще все ж таки було, от так швидше буде. Якщо не заперечуєте. Колеги будуть з нами присутні? Вони не підуть? Ви ж не впевнені. До кінця. Okay, I will tell right now our speakers. We were discussing what to do, how to make it easier translation, because it became time consuming and we see it. And actually we are just asking you if you can, or if you could, not to leave this first panel, because they want to ask you some questions. But if you have some more business, just let me know right now, and we will ask the question personally after speeches. What do you think? Maria, Nick, what? It's fine. It's fine also for me. Also at the end of for us. At the end, yeah? Okay, guys, thank you so much. Then, Володимире, тоді, перекладайте якось так, щоб ми просто розуміли і прискорити, процес цей, щоб не дуже затягувати. От, велика дяка вам. Отже, the next speaker, this is Chiara Ferro. She came from the same university of Naples, Frederica II. And her speech, the title of your topic, ties between Iran and the Gulf Cooperation Council in the light of the new alliances. The floor is yours. Thank you, Chiara. Good morning to all of you, and many thanks for the introduction, and it's nice to see you again, Anna. So thank you for hosting me in this conference. If I may, can I share the PowerPoint, the slides? Just try.
It's all prepared. You can share. Can you see my screen now? Yes, we see. Okay. So let's start. Today, as you know, more than ever, the concept of the Arabian Peninsula and of the countries of the Persian Gulf is a concept polemic. I don't know if you can see the transition of the slides. You can? Yes, we see. Okay. We see. Yeah, and just give the time for our translator. Okay, perfect. Добрий день, вітаю всіх. Вдячна за можливість виступити. Хочу почати з того, що сказати, що арабський півострів, вірніше його концепція, це поняття, воно зараз набуває багатозначності. So this concept contains political, geographical, and also strategic meanings. And certainly in recent years, the Arabian Peninsula has taken on a new centrality in the Middle East area. Ця концепція, вона в себе зараз уже включає політичні, географічні і стратегічні значення. І в останні роки арабський півострів став займати більш центральне положення на Середньому Сході. Today, geoeconomic and geostrategic factors make this area an increasingly global space. And in recent decades, between Iran and the 6 Arab monarchies in the Persian Gulf region, there have been alternating periods of complicated relations and active reciprocal attempts to develop a model that could ensure sustainable cooperation in all this region. В останні десятиліття між Іраном та 6 арабськими монархіями в Перській затоці було декілька періодів як ускладнених відносин, так і досить теплих. І були спроби створити модель сталої кооперації в регіоні. Without any doubts, the advantageous location and also the endowment of natural resources and the huge industrialization potential make the Gulf region of supreme strategic importance today. Беззаперечно, через гарну локацію, наявність великої кількості природних ресурсів та потенціалу до значної індустріалізації, район Затоки зараз має надважливе стратегічне значення. Before the Islamic Revolution of 1979, relations between the powers in the area were cordial, although not entirely free of tensions. І до початку Ісламської революції в 79-му році відносини між державами були досить теплими, але не без напруги. And in the following decades, ties deteriorated immensely following the revolution in Iran. От якраз в наступні десятиліття після революції в Ірані відносини дуже погіршились. Because the founder of the Islamic Republic, Ayatollah Khomeini, sought to assert leadership in the Islamic world, arguing that hereditary monarchies of the Arabian Peninsula were unfounded according to Islam, and challenging the legitimacy of the Saudi kingdom as the custodian of the holiest places in the Islamic world, such as the two holy cities of Mecca and Medina. Засновник Ісламської республіки Рухалла Хамейн, він хотів своє лідерство в ісламському світі якось загрунтувати, і також він стверджував, що спадкові монархії на півострові відповідно до ісламу не мали під собою підґрунтя, і також він ставив під сумність законність Саудівського королівства як стража святих місць в ісламському світі, тобто Мекки і Медіни. Since the Islamic Revolution, ties between Iran and individual monarchies have been tumultuous, generally moving from outright hostility to diplomatic rupture, also proxy war and content.
And one of the central points of content has turned out to be the Islamic Republic's goal of exporting its revolution and thus expanding its influence in the Arab world. І після Ісламської революції відносини між Іраном та іншими монархіями були дуже мінливі. Це могла бути як і відкрита ворожнеча, так і війна, так і насправді відлига у відносинах. І тут однією з центральних проблем стало те, що Ісламська Республіка хотіла розповсюдити революцію за свої межі і свій вплив таким чином також розповсюдити на ісламський світ. Those concerns over Tehran's aggressive expansionist aims after the 1979 revolution and the Soviet invasion also of Afghanistan were the driving factors behind the creation in 1981 of the Gulf Cooperation Council, that is still today a regional political, economic and security alliance consisting of the 6 Arab monarchies of Saudi Arabia, the United Arab Emirates, Kuwait, Bahrain, Qatar and Oman. And through the GCC, the 6 Gulf monarchies have sought to coordinate activities and cooperate in numerous fields, including, of course, security since 1981. І через агресивні наміри Ірану була утворена Рада кооперації арабських держав Персидської затоки, в яку входять Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, Бахрейн, Катар, Оман. І вони співпрацюють між собою з 81-го року в різних сферах, і в тому числі безпеці. So, regarding the objective of the research conducted, this study has the aim to examine some of the most recent key issues and concepts that are at the forefront of the geopolitical debate regarding the relationships between Iran and the GCC. Мета мого дослідження тут – це дослідити найновітніші ключові питання та поняття в цьому геополітичному обговоренні відносин між Іраном та цією Радою арабських держав. And in order to conduct this research, descriptive analysis of the most relevant policies and strategies in the Gulf countries, and a selection of the most relevant international agreements signed in the region and among the regional actors has been done, as well as also the analysis of the political speeches. І методологія тут використовується така. Я провела дескриптивний аналіз політик, стратегій держав в регіоні, а також проаналізувала міжнародні угоди, які були підписані в регіоні між всіми гравцями. І також ще провела аналіз політичних виступів. Then the research has been carried out using relevant keywords for this topic, such as the ones mentioned in the slide. And in addition, data from respected Middle East research centers were used, such as the Middle East Institute, but also the China Global Investment Tracker of American Enterprise Institute and the Observatory of Economic Complexity, among others. І дослідження виконувалось з використанням відповідних ключових слів, що відносяться до цієї тематики, як показано в слайді. І на додачу також були використані дані з різних дослідницьких центрів Середнього Сходу, і також Американського інституту, і ще обсерваторії економічної складності. So, to move on to the heart of this research, I can say that the Gulf monarchies today face a profound phase of economic transformation beyond oil, but also social and cultural transformation. And the new leaderships are part and image of this change.
І зараз відбувається не тільки економічна трансформація в цих країнах, а також соціальна та культурна. І де керівництво країни, воно також займає ключову позицію в цьому. And also the quality of relations between the six monarchies and Iran is characterized by differences and specificities, in particular today. And there is often a mistaken tendency to consider the GCC countries as a unicum and a homogeneous political space. І між уже згаданими 6 монархіями та Іраном їх відносини, вони характеризуються певними особливостями та відмінностями, і існує помилкове судження про те, що країни Ради кооперації, вони об'єднані і представляють собою якби єдиний політичний простір. There are in fact monarchies that have cordial and cooperative relations with Tehran, while others have uneasy and hostile relations based on deep ideological, political and cultural contradictions. І існують країни, які мають гарні відносини з Тегераном, в той же час, як інші можуть мати досить напружені стосунки або навіть ворожі стосунки з ним, тому через певні ідеологічні, політичні та культурні відмінності. And just to give examples and make an overview of the relationships between the GCC and Iran, we can notice that favored by common energy interests and other issues, the Emirate of Qatar and the Sultanate of Oman maintain today good relations with Tehran and hold regular joint naval exercises. And both monarchies have also signed a number of agreements for the development of submarine pipelines and gas fields, and have long maintained good neighborly relations with Iran. До прикладу, через спільні інтереси щодо енергоносіїв емір Катару та султан Оману підтримують гарні відносини з Тегераном, проводячи спільні морські військові навчання. Також існують підписані між ними угоди щодо прокладання по морському дну газоводів та трубопроводів для транспортування нафти. In contrast, Bahrain, the United Arab Emirates, Kuwait, and Saudi Arabia have experienced periods of more tense relations with Tehran. На противагу цьому Бахрейн, Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, Саудівська Аравія зараз переживають період дуже напружених відносин з Тегераном. In the constitutional monarchy of Bahrain, a mainly securitarian interpretation of relations prevails still today, and anti-Iranian initiatives and rhetoric are actively supported, while relations between the United Arab Emirates and Iran are tense mainly due to an ongoing territorial dispute concerning the Emirati islands of Abu Musa and Lesser and Greater Tamb, as you can see from the picture, occupied and controlled by Tehran for several decades. В Бахрейні все ж таки присутня антиіранська риторика, в першу чергу через територіальний конфлікт верніше, за острови Абу Муса і Тунб. Prior to the latest diplomatic detente in Kuwait, that is a country that has to deal with its proximity to 3 regional giants such as Saudi Arabia, Iraq, and Iran. An opinion poll conducted within the country 3 years ago offers interesting insights into the relations between the two states. Напередодні останньої дипломатичної відлиги у відносинах в Кувейті, країні, яка оточена 3
регіональними гігантами, це Саудівська Аравія, Ірак і Іран, було проведено опитування в країні в 2020 році, з якого ми можемо дізнатися багато цікавого про відносини між двома державами. The data show that Kuwaiti public opinion appears very distrustful of Iran and expresses a negative assessment of Ayatollah Khomeini. І в цьому опитуванні з нього ми розуміємо, що відношення Кувейту, вірніше, громадська думка Кувейту щодо Ірану це недовіра, і також існує значна негативна оцінка діяльності Рухолла Хомейну. Dear Chiara, I'm sorry. Chiara, I'm really sorry. I want to just maybe to go to conclusion, or maybe the main points to tell us, because I see that some participants, they even have plane, and we have another one. So I'm really very sorry that I have to hurry up you. I'm sorry. No worries. So we can say that with all these transformations within the region, and after the presence of the United States in the region, after the we can say maybe the left of the military presence of the United States in the Arab world, in the Middle East. In particular, China decided to have more ties with this region, and in particular with the Xi Jinping presidency. So to move to the conclusion, is I'm sharing the slides, and I'm also showing the main points of this relationship with Iran, between China and Iran. We can say that as China's international political role grows, its relations with the states outside of its traditional sphere of interest is also evolving. So in particular to the rest of the world, such as Africa and also Latin America. And through the development of these strong bilateral relations, having a rising power such as Beijing as a committed partner in the region is particularly welcome to Gulf countries in the face of a perceived softening of US engagement in the Middle East region. And in fact, Beijing is seeking to expand its sphere of influence on foreign policy and economic interest, and now emerged as Riyadh's main trading partner and its top oil importer. In fact, from this table, you can see that Saudi Arabia is the main exporter to China. And today, China is also reinforcing its diplomatic role in the region. And by reinforcing its image as a peace actor, Beijing is trying to mend a lasting and deep wound among Middle Eastern countries, which by deepening ties with other powers and implanting more assertive foreign policies, see China as an alternative to US-led diplomacy in the region. From the outset, the Belt and Road Initiative has positioned itself as a flagship of the Xi's administration's foreign policy and the most significant diplomatic and economic activity undertaken by the country in the 21st century, while also offering a certainly fruitful path to stabilizing the status quo of the Middle East. And the potential thaw in relations could open the door to a broader resolution of problems between the two sides of the Gulf. But nevertheless, the agreement between Iran and Saudi Arabia of last March is far from ushering in an era of friendship between Tehran and Riyadh, although it represents a significant step towards an easing of tensions. So thank you.
Thank you so much. And, Володимире, якби коротко, про що була мова, в пару слів про те, що було сказано для нас. Якщо можна, дякую. Якщо говорити про висновки мого дослідження, то я хочу сказати про те, що коли зменшилась військова присутність Америки в регіоні, то туди почала активно заходити Китай почав, і він зараз намагається там посилити свій політичний вплив, і також як в Латинській Америці, так і в Африці. І він там намагається виступати в ролі, якщо ми говоримо зараз про Затоку, в ролі такого миротворця, намагаючись примирити ось ці сторони, тобто ті монархії, про які ми згадували, і Іран. І ця відлига, про яку я зараз на слайдах, яку я показувала вам, і через ті угоди, які були підписані між Іраном та іншими країнами в березні, так, певна відлига є, але все ж таки це ще далеко не повне примирення між країнами. Велике дякую. Dear Chiara, many thanks for your research that you shared with us your experience, and maybe this will be the topic for our new research in Ukraine, because we don't have so many information about it. That is why many thanks for you. And, шановні колеги, я подякувала К'ярі за те, що вона підняла цю тему, що у нас досвіду немає в цій сфері зовсім, і це буде для нас, як це сказати, підґрунтям для нових досліджень. Значить, що я хочу попросити, зараз буду просити наших англомовних колег, щоб вони, як би сказати, прискорювали свої доповіді, трошки їх скорочували, тому що це реально перший досвід такої от конференції, коли у нас іде переклад несинхронний, наприклад, якийсь, от після кожного речення, це затягує час. І складно всім, можливо, в цей момент, особливо Володимиру, який перекладає для нас. Значить, Марія, Марія, we have another speaker, Katalin Gabriel. I would like to welcome him because he has some changes in his schedule, and that is why he asked to have a speech. And actually, Gabriel, we would like to hear your speech, and if you can do it briefly, maybe to delete some slides or some not important information if you have it in your speech. And actually the topic of your speech is Ukraine and the European path, integrative elements of democratization and European integration in the post-war era. Так, і українською мовою. Тепер, значить, наступний наш доповідач Габріель, Каталін Габріель. Він представляє той самий університет в Неаполі із доповіддю «Україна та європейський шлях. Інтегративні елементи демократизації та європейської інтеграції в післявоєнну добу». Отже, Габріель, Каталін, the floor is yours. Thank you. Thank you very much. I will be very, very briefly because I have a plane to catch. So thank you very much for the opportunity. And also thank you very much for the invitation to participate in this conference you organized today to promote a better understanding of the importance of multi-level regional cooperation for peace and also for European integration. Я вдячний вам за запрошення, за можливість виступити. Я буду коротко виступати, мені треба на літак встигнути. Дякую за організацію цієї конференції, якою ви якраз показуєте необхідність різнорівневої кооперації щодо євроінтеграції. Moreover, I am honored to be able to represent the Department of Political Science within Naples University Federico II, and also the Association of Experts for Security and Global Affairs, one of the most active NGOs in the field of security, defense, and also strategic studies in Romania. Я також маю честь представляти як і свій університет, свою кафедру, так і громадську організацію Асоціації експертів з безпеки та міжнародних відносин, яка є провідним
якраз провідну організацію в сфері безпеки, захисту та стратегічних досліджень в Румунії. And also, I would like to start my speech today by saying that your country it's the hero of Europe today, our hero, everyone's, and that the freedom of Ukraine it's the freedom of the entire continent. So, слава Україні! Почати свою промову хочу з того, що сказавши, що ваша країна – це герой для нас, для Європи, для всіх абсолютно, і що свобода України – це свобода всього континенту. Тому слава Україні! My analysis today trace the origin and also the evolution of the concept of the rule of law within the system of Europeanization. It then delimitates the four main areas where the rule of law is central to European identity and European integration for Ukraine. І в своєму дослідженні я спочатку відслідковую походження та еволюцію самого поняття верховенства права в системі європеїнізації. А далі я відмежовую 4 основні області, де верховенство права, воно ключове в європейській ідентичності та європейській інтеграції для України. We should note that the societies of the EIP, the Eastern Partnership member states, are transforming by the struggle for the consolidation of democracy. The transition from the Soviet system to the liberal democratic one being carried out poorly, including in Ukraine, Moldova, and Georgia. Я хочу сказати, що зараз країни Східного партнерства, вони проходять цю трансформацію від радянських країн, радянської системи до європейських, і це відбувається складно і іноді з поганим результатом. In this context, the social and political conflict persisted and continues to persist with the oligarchization, so-called oligarchization, of political power still being the foundation of the state support. І досі відбувається конфлікт соціальний та політичний, оскільки олігархізація досі є якби основою те, на чому будується держава, по суті, або її державний устрій. The analysis of institutional experience from the perspective of bureaucratic democratization can provide, based on different social and political context, indications of the state's ability to impose democratic values and the degree of democratization of Ukrainian society. Тут ми можемо з вами зауважити, що I'm sorry, could you repeat your last point? Yeah, that the analysis of instrumental experience from the perspective of the institutional bureaucratic democratization can provide the state's ability to impose democratic values and the degree of democratization of Ukrainian society. Проаналізувавши саму цю бюрократизацію демократії, ми можемо зрозуміти, наскільки країна, в принципі, може якби цю і вводити от демократію і її запроваджувати. Although it seems a difficult concept to explain, we can use the definition of resilience to capitalize on the experience of national institutions. Це хоч і складно пояснити цю концепцію, але тут ми можемо з вами використати поняття стійкості, тобто здатності використовувати досвід національних інститутів. The democratic resilience can measure the persistence of systems and their ability to absorb
all changes and these brands and maintain the same relationship between population or state variables. І ми, коли говоримо про стійкість, то ми маємо на увазі, що система, вона, як вона саме, яку здатність вона має переймати зміни і переживати якісь негаразди або занепокоєння, і при цьому підтримувати той самий рівень відносин між населенням та державним апаратом. However, I think the identity of each national institutional system presented a particular form of implementation of democratic reforms, which impose a polyrhythmic system of the democratization process. І оскільки, по суті, в кожній країні система різна, через це і ми маємо різні види впровадження демократизації і демократичних реформ, через що у нас виникає така різноманітна, скажімо, система демократичних процесів або процесів демократизації. For example, we will find that in the Baltic states, the efforts made at the organizational level to develop the reform capacity have not been impressive. І, наприклад, в країнах Балтії зусилля на організаційному рівні створити цю здатність до реформ, вони не були дуже вдалими. On the other hand, in Ukraine, it was necessary to develop and integrate democratic knowledge and at the institutional level, which further prolonged the transition to the democratic and liberal state. А от в прикладі з Україною, то необхідно було ще й розвивати та інтегрувати або вводити демократичні знання та поняття на інституційному рівні, через що процес цей переходу до демократії, він тривав ще довше. And also, democratization is a crucial component of global geostrategy. Також демократизація – це ключовий необхідний компонент глобалізації. Those after the events in 1989, the democratic states adopted a series of strategic measures to encourage the promotion and expansion of democratic principles, both in former communist republics and in the newly emerged states after the collapse of the USSR. І, відповідно, після подій 89-го року демократичні країни запровадили низку стратегічних кроків для просування та поширення демократичних принципів як в країнах, в бувших комуністичних країнах, так і в тих країнах, які виникли після розвалу Радянського Союзу. Regarding this, I will present you a few mandatory conditions for the democratization process. І тому я хочу навести певний перелік умов, які необхідні для того, щоб процес демократизації відбувався. First, the existence of a democratic identity at the social and the systemic level. Перше, це наявність демократичної ідентичності як на соціальному, так і на систематичному рівні. The bureaucracy becomes an elementary branch of the state's activity and self-generates its impartiality concerning the centers of power. І бюрократичний апарат, він стає якби просто базовою ланкою в діяльності держави, і при цьому він не упереджений до центрів влади. Also, it's mandatory to establish formal and informal channels of state responsibility concerning society. І також необхідно запровадити формальні та неформальні канали відповідальності, державної відповідальності перед суспільством.
And of course, individuals enjoy protection with the action of the state and can exercise persuasive forms of limiting the power of the state. І також громадяни мають право або мають захист від дій держави і також можуть користуватися якимись засобами обмеження влади державної. So to conclude, I think that in the post-war era, the Ukrainian profile is the closest to the ideal of transition towards democratization and Europeanization. І як заключне слово хочу сказати, що от в післявоєнний час, то приклад України, він найближчий до ідеалу переходу до демократизації або до демократії та європеанізації. Ukraine and the Republic of Moldova will become the winners of this process. І Україна та Республіка Молдова, вони якраз будуть тут переможцями в цьому процесі, тобто отримують найбільше вигоди. Although the basis of the analysis is the combination of several research results in the political and social fields, their correlation leads to the idea of the existence of a wide autonomy of the judicial system, as well as the beneficial effects of institutional reforms that ensure the balance of power in the state. І внаслідок аналізу досліджень я приходжу до висновку, що тут важливий незалежність судової ланки та ефективність реформ державного апарату, щоб забезпечити якраз цю коректне функціонування державного апарату. Thus, the rule of law is the field in which Ukraine needs to progress in fulfilling the democratic criteria in the act of public administration. І тут от Україні треба стремитися прагнути до запровадження повного верховенства права і також в її адмініструванні в усіх сферах, по суті. And also Ukraine offers a reasonable personal safety order guarantees a solid legislative framework and fundamental respect for human rights, even if social cohesion is poorly institutionalized due to inter-ethnic conflicts. І треба також сказати, що країна тут забезпечує дотримання прав людей, навіть незалежно від якихось конфліктів, можливо, регіональних. But there are still a problem. Ukraine's constitutional order erode both the strength of political parties and the trust of ordinary citizens in the electoral process. So Ukraine has robust democratic institutions. Але тут проблема в тому, що відбулося, скажімо, знецінення сили політичних партій та довіри звичайних громадян до виборчого процесу. Але незважаючи на це, все одно є в країні, скажімо, успішно діючі демократичні інститути. The last year demonstrated that the Ukrainian society became an institution, a democratic institution, can provide the democratization and the transformation of the country. І останній рік показав, що Україна стала дуже демократизованим суспільством і що вона може ці реформи втілювати в життя. And to conclude, even if Europeanization is analyzed as part of the European integration process, it is imperative to be aware of the significant role of the European Union at the regional level and to analyze the effect of European
Europeanization process on the national institutional and administrative system in Ukraine. І навіть якщо ми аналізуємо європеїзацію як частину процесу євроінтеграції, дуже важливо розуміти значну роль Європейського Союзу на регіональному рівні та аналізувати наслідки процесу європеїзації на національну інституційну систему та адміністративну систему. The democratic, deliberative and pluralistic character of the administrative framework in Ukraine remains a constant of society as a whole, with successive reform imposing institutional models compatible with the Euro-Atlantic norms. І демократичність та плюралістичний характер адміністративних рамок якраз в Україні, він є постійним, він не змінюється, і через це запроваджуються позитивні інституційні реформи, які якраз відповідні тим, що є зараз в Європі. Thank you very much. Дякую за увагу. Thank you, Katalin. Really, we are very impressed by your speech. Many thanks that you found a moment in your strict schedule and you joined our conference. And we respect your time. We respect you for that. And maybe I understand that you have a plane. And maybe if you don't mind, I will ask my colleague if they have questions just to ask you, and you will leave the conference. Of course, of course. Шановні колеги, я подякувала тільки що Каталіну за те, що він знайшов час у своєму такому тісному дуже графіку. Якщо у вас є запитання, і ми його відпустимо одразу, зробимо таке от виключення, якщо хтось хоче задати, прошу. No questions to you. Okay, we will write you. I will write you the message if they ask something. Of course, thank you very much. Спікеру за те, що він так гарно відноситься до України, підтримує і що приєднався до нас. І я хотіла б сказати, що ми сподіваємося на подальшу взаємодію. Дякую вам. I would like to thank you for your nice attitude towards Ukraine, for your support for us, and I thank you for joining us and presenting your speech. Thank you very much, and I really believe that European Union couldn't be complete without Ukraine and the Republic of Moldova. Дякую, і я впевнений, що без України і Республіки Молдова Європейський Союз він не буде довершеним. Thank you so much. And now I will give the floor to our very special guest, Maria Nicola Buonocore. And the subject of her speech is digital cohesion and regional economic development, special relationship evidence from the European Union Central and Eastern countries. І зараз я передаю слово Марії Буонокоре. Значить, вона буде виступати з темою «Цифрове об'єднання та регіональний економічний розвиток. Докази просторових зв'язків центральних та східних країн ЄС». Отже, Марія, the floor is yours. Thank you very much. Can I share the screen of my presentation? Here we go. Can you see? Yes, we see it. All right. So thank you very much for the invitation and for the opportunity to speak here. Even though the topic is not directly related to human rights, but I think that there are some insights that maybe can be applied also to the case of Ukraine once the victory will be achieved. Дякую за запрошення, дякую за можливість виступити. Хоча моя тема і не дуже співзвучна з захистом прав людини, але я думаю, що, можливо, тут з неї можна буде щось почерпнути, що можна буде використати, що може Україна використати в майбутньому після отримання здобуття перемоги. So the research that I'm going to present to you, it's mostly research design.
that I will conduct the further research lately during these months. So my research aims to detect the interactions between digital cohesion and regional economic development in a specific geographic area. Це не стільки дослідження, скільки зараз задум дослідження, яке я буду проводити трошки пізніше вже в цьому місяці. І тут ми будемо досліджувати... I'm sorry, could you repeat the last point? I mean, your research in particular, so what will you be researching? I will search the interaction between two concepts, the digital cohesion and the regional economic development, and uncover the spatial correlation between these two concepts. Тобто я буду досліджувати тут і порівнювати дві концепції, тобто це цифрове створення та регіональний економічний розвиток, і буду їх порівнювати між собою. By uncovering this spatial relation, it's a spatial relationships, and the variations between these two relationships, this could help policymakers to have a better approach towards digitalization, and also to make that digitalization can help economic cohesion between the regions. І тут я буду порівнювати просторове відношення, яке і те, що я досліджу, я сподіваюся, що воно допоможе тим, хто законодавцям покращити сам процес діджиталізації, і я також думаю, що це допоможе зробити регіони більш цифрово та економічно зближеними. So we all know that digitalization has a highly impact on economy, on society, and on politics, and also that digitalization can help regional economic cohesion among the regions. Як відомо, діджиталізація має значний вплив на економіку та суспільство, і також вона впливає, як ми вже говорили, на ось це економічне зближення. This is also the reason why the European Union has launched different strategies and policies to help this process of digitalization and making that digitalization can serve economic development and economic cohesion. І через це в Європейському Союзі зараз багато ініціатив запущено щодо якраз покращення діджиталізації та цього економічного зближення. However, we all know that there are some differences among the regions regarding not only economic development, but also digitalization. And the digital divide hampers the opportunity of economic cohesion. Але ми також розуміємо, що всі регіони, вони різні в плані економічного розвитку, так і діджиталізації, через що можуть в реалізації цього процесу виникнути певні проблеми. What do we mean by digital divide? We mean a lack of availability, accessibility, and usage of digital means and digital opportunities. І оця, давайте скажемо, цифрове це провалля, що ми під цим розуміємо. Тобто це нерівноцінний доступ до діджиталізації, неможливість її скористатися, і що в свою чергу призводить до негативних наслідків. And this lack of access to digital infrastructure and technologies, and also to the unavailability of digital skills, can cause marginalization of regions and economic inequalities. І через відсутність доступу до діджиталізації, до відсутність
вміння користуватися її, вона може призвести до маргіналізації певних регіонів. Also for this reason, the European Committee of the Regions has launched this new concept called digital cohesion. І саме з цієї причини Європейський Союз, один з його комітетів, він запустив цю програму по зближенню в плані діджиталізації. What does it mean? Digital cohesion is the state achieved through the closing of all digital divide dimensions and the attainment of even participation of people in the digital transformation. І що ми розуміємо під цим цифровим зближенням, це коли буде закрито всі ці прогалини цифрові, і всі зможуть рівно користуватися цифровізацією та як засобом для територіальної, соціальної та економічного зближення. And it can serve as a tool for a more distributed economic, social and territorial cohesion. І це буде інструментом якраз для досягнення цього, тобто цифровізація. And we know that the literature provides us with these insights regarding the digitalization to promote a more economic cohesion. However, there are some questions that arise from this situation. How is this development distributed? І хоч в літературі нам і кажуть про те, як досягається цифровізація, але виникає питання, як саме воно розподіляється. Another question that arises, how do digital cohesion and economic development interact and influence each other? І також ще одне питання – це як цифровізація та економічне зближення, як вони впливають один на одного, як вони взаємодіють один з одним. So in my exploration of regional development theories, I found that most of the research focused on neoclassical growth theories, specifically equity and efficiency concepts. І в своєму дослідженні я стикнулася з тим, що зараз превалюють неокласичні теорії зростання. Can I? Sorry. Yeah. Thank you. And these two concepts have proven to be wrong or to have some shortcomings because efficiency focused too much on did not consider the specificities of different territories. Meanwhile, equity didn't took into account the differentiated development that needs to be taken place in the regions. І ці дві концепції, вони мають недоліки, і I'm sorry, could you repeat this part about efficiency having shortcomings and equity having shortcomings as well? Yes, so basically, efficiency doesn't take into account the specificities of the territories, right? Тобто ефективність у нас не враховує конкретні особливості території. Yeah, and has increased the territorial inequalities. І що збільшує територіальну нерівність. Equity, on the other hand, does not see the importance of differentiated development. Неупередженість, вона якраз не вбачає, що ця диференціація, вона важлива.
Maria, I'm sorry. Don't you mind if I ask you to mention something important and to come to conclusion because Yeah, of lack sure. of the time? Just I'm sorry, really sorry. No worries at all. No worries at all. So, just to say that I will apply this new theoretical framework, which is the distributed development. В своєму дослідженні я використаю цю теоретичні підвалини того, що я називаю distributed development, тобто це розповсюджений розвиток або розподілений розвиток. So, distributed development is a place-sensitive development policy approach that seeks to tailor policy interventions to the structural characteristics of each region. І в цьому розподіленому розвитку це такий підхід, в якому ми намагаємось під кожну структуру регіону відповідно розробити ці політики. So my hypothesis is that since every region is in a different stage of development and has specific needs, there are different models of interactions between digitalization and economic development. І оскільки кожен регіон знаходиться на різному етапі розвитку і має свої якісь особливі потреби, то відповідно там і відношення між цифровізацією і цим економічним зближенням, воно буде різне. So what will I do? I will make an exploratory and descriptive research focusing on the European, Eastern and Central countries, making a longitudinal study from 2014 to 2021. І в цьому дослідженні я зроблю описовий аналіз, що стосується якраз регіону східного, європейського східного регіону, і тут це дослідження буде покривати роки з 14 по 21. And the units of analysis will be the single regions for each country. І аналізувати ми будемо кожен конкретний регіон в країні. Так, and I will apply the mixed quantitative methodology. І тут методологія буде це змішаний якісно-кількісні показники я буду використовувати. So the most important methodology, I think, is the quantitative methods, because I will apply a special autocorrelation. І тут ми будемо, найважливіше це буде кількісні методи дослідження, і ми будемо використовувати цю автокореляцію щодо просторову автокореляцію. This spatial autocorrelation will help me to detect the variations and also the interactions between the two variables. І це мені допоможе зрозуміти, які є відмінності між цими двома показниками, як вони корелюють між собою. I think it is very helpful. Both the methodology and the theoretical framework are helpful for the purposes of my research. І ту методологію, і ці теоретичні підвалини, які я обрала для дослідження, я думаю, вони тут якраз дуже доречні. And it can have an impact on policymakers by identifying these interactions and also can contribute to the theory of digital cohesion and distributed development. І що в підсумку, які будуть результати мого дослідження, або який внесок, то це якраз вплив на законотворців, законодавців, коли ми визначимо для них певні ці інтеракції. І ще я хочу, можливо, зробити внесок в якраз теорію цифрового зближення і розподіленого розвитку через емпіричні дані. Before concluding my speech, I would like just to take an example for understanding better what I'm going to do, and I will take Ukraine as an example. І перш ніж перейти до висновків, я хочу вам на прикладі показати, що я хочу зробити, і візьму Україну як
для цього прикладу. You know better than me that different regions of Ukraine have different economic development stages, you know. Вам краще, ніж мені, зрозуміло, що кожен регіон України економічно розвинений по-різному. And precisely because of these different stages of development, they need a different mix of digitalization policies. І саме через цю причину їм потрібні якраз різні поєднання політик цифровізації. So my research aim is to understand what do they need. І мета мого дослідження якраз зрозуміти, що їм потрібно. And I will apply this methodology and these purposes specifically, again, on the Central and Eastern European countries. І знову ж таки, повторюсь, що буду використовувати цю методологію якраз саме на країнах Східної Європи. This is the partial bibliography that I will use, that I'm using currently for the research. Це перелік джерел, які я використовую. Please. Yeah, Дуже дякую, and дякую to you also, Volodymyr, for your trust. Yeah, Thank you. You're welcome. Thank you. Я вдячна всім за вашу увагу. Thank you, Maria. Thank you for your speech. And actually, be sure that the digital cohesion, this is we actually connected with human rights, and we are representatives of economic universities. That is why your speech is connected with our topic too. I mean, the topic of the conference. Thank you so much. Я подякувала Марії, сказала, що ми представники торгово-економічних університетів, тому те, що вона казала, дійсно пов'язано з нашою діяльністю. От, і the next our special guest, Dario Russa, and he will be sharing his experience on business models for journalism, a problem of economic sustainability and democracy. Наступний наш спікер, значить, звати його Даріо Руссо, і тема його доступу – бізнес-моделі для журналістики, проблема економічної стійкості та демократизації. Отже, Даріо, the floor is yours. Thank you. Thank you so much. It's a really pleasure to meet you, if only by remote, but I'm sure in future we will have the opportunity to meet in presence. Дякую всім за можливість тут виступити. Я радий вас всіх бачити. Сподіваюсь, що скоро побачимось уже вживу. Well, the question of my speech is, it is possible to have an economically sustainable, independent journalism with the quality of editorial product? Питання мого дослідження, чи можна мати економічно незалежну журналістику і при цьому зберігати якість матеріалів. Methodology for the speech are insight into scientific literature and the latest news with a specific focus on US. Методологія в мене це, я звертався до літератури, там була певна газета, напевно, вибачте, я не бачу, Last News, і з особливим упором на США. Well, with the advent of digital, journalism have shifted more and more from paper to the web. І з початком цифрової ери журналізм все більше і більше переходить з паперових носіїв в інтернет. And the business model of newspaper basically based on newspaper sales, subscription and advertising has gone into crisis. І бізнес-модель газет, вона зараз увійшла в кризу, тобто бізнес-модель ця, що це було? Це, по суті, продажі паперових газет, підписки та дохіди з реклами. Technology has changed the way information is produced and distributed. And
Технологія змінила те, як інформація виробляється і розподіляється. At first, newspapers have produced and distributed their news online for free, with a business model supported mainly by advertising revenues. Спочатку новини викладали свої матеріали безкоштовно онлайн, і тут основне джерело доходу було це реклама. Well, the main parameters to determine the economic value of advertising revenue on website are three. Маємо з вами основні три параметри дохідності реклами на сайті. Unique access, the actual number of users accessing the website. Це перший, це кількість людей унікальних заходів на веб-сайт. Page views, the total number of pages viewed on website by the user. Перегляди сторінок, тобто загальна кількість сторінок переглянутих людьми на сайті. Bounce rate, the amount of time a user spend on the website. І тривалість перегляду, тобто скільки людина проводить на сайті. Well, taking this into account, some newspapers have begun to produce more shareable news of less qualitative value in order to increase the number of these parameters and to be more attractive for advertising. І через це деякі газети почали викладати більше менш якісного матеріалу, щоб збільшити параметри, про які я сказав вище, і таким чином зробити себе більш привабливими для рекламодавців. Well, in doing so, many of these newspapers have compromised their reputation. І через такі методи багато газет свою репутацію скомпрометували. And still have not problem economic sustainability because the business model based on advertising revenue is not always sufficient. І причому не змогли вирішити проблему економічної сталості, оскільки ця модель заснована на доході з реклами, вона не завжди дієва. For this reason, newspaper then tried out a new business model with paid articles, subscription, the paywall, native advertising, and selling various products and services. Через те газети пробують нову бізнес-модель, тобто це платні статті, це підписка, тобто передплата, нативна реклама і продаж різних продуктів та послуг, товарів і послуг. Well, in US, a successful case is the New York Times with 10 million subscribers in 2022. В США успішний приклад такої моделі – це New York Times, які мають 10 мільйонів підписників, мали 10 мільйонів підписників у 2022-му. And the aspiration for the New York Times is 15 million of subscribers for 2027. А ціль їх – це досягти відмітки в 15 мільйонів підписників до 2027 року. However, in US, especially for smaller newspaper, the situation is very different with the hedge funds that very often buy newspaper in economical crisis for speculative purpose. Але в США, особливо для маленьких газет, ситуація дуже відрізняється, оскільки інвестиційні фонди часто купують газети, які знаходяться в скрутному економічному становищі виключно у спекулятивних намірах. Well, these hedge fund sell real estate, cut staff, and leave the few journalism with few tools and in precarious state. Ці інвестиційні фонди, купивши такі газети, вони продають
Нерухомість, яка належала цій газеті, вони скорочують штат, і там залишається невелика кількість журналістів, у яких, в принципі, дуже мало обмежений ресурс, і вони в такому підвищеному стані. Well, the repercussion of the quality of information are obviously. І наслідки для якості, вони очевидні для якості інформації. As well as fact, the local newspaper have a crucial role for their reference community that gradually see themselves deprived of the access of the information related to their territory. І як ці наслідки для якості матеріалу загалом, вони очевидні, так і очевидний той факт, що деякі місцеві газети мають дуже важливе значення якраз для спільноти в цьому регіоні, і спільнота, вона якраз через оці тренди негативні, вона втрачає можливість дізнаватися, що ж відбувається саме в її регіоні, в її області. Dario, after case history, I would like to ask you the same, just to go to conclusions, because we have lack of time. Okay. I'm sorry for interrupting. Just a minute, I go to the conclusion, don't worry. Well, the New York Times seems an exception because, unfortunately, the issue of the economic sustainability of newspaper also concern the largest and the most innovative newspaper. І тут приклад New York Times, він, напевно, такий єдиний, тому що це взагалом не дуже працює для всіх газет. So just in these months, we have bad history, for example, with the Vice Media Group and the bankruptcy, and for example, the demise of the BuzzFeed news area. І в останні місяці відбувся занепад і спад в популярності сайту або, скажімо, групи сайтів BuzzFeed, і також банкротство новинного сайту Vice News і його групи, якою він володіє, яка не володіє. Just to go to conclusion, because we have no more time, at this point, considering the scenario, what will be the future for the journalism? And above all, we can still consider journalistic information a public service. Тут треба вже сказати, які ж будуть наслідки для журналістики. І зараз журналістику ми можемо з вами її сприймати як такі публічні послуги. So I prepared just 9 points for a strategy for the future of the journalism. І я маю для вас 9 таких основних стратегічних принципів для забезпечення гарного майбутнього будь-якої газети. So, know the audience, content quality, integrated content strategy, invest in technology, effective use of social media, develop a new business model, sustainable practice, and improve corporate reputation, and last but not least, be transparent. І ці 9 пунктів треба розуміти, хто ваша аудиторія, треба підтримувати якість матеріалів, потрібно мати якусь єдину стратегію щодо того, які матеріали ви виробляєте і як, тобто пишете. Наступне – це інвестиція в технології, ефективне використання соціальних медіа, розробка нових бізнес-моделей, сталі методи діяльності або управління, покращення корпоративної репутації і останнє, але не менш важливе, це прозорість вашої діяльності. Well, thank you for your attention. Дякую за увагу. Dario, many thanks for your speech. Very interesting information for everyone, and many thanks that you found a moment and time to participate in our conference.
Thank you so much. And dear colleagues, the last speaker, thank you so much. Хочеш перекласти? Yes, I don't know, I want to, okay, yes. Ага. Дорогі колеги, я подякувала Даріо, що він не знайшов часу, і в нього був дуже гарний виступ, і знайшов час і долучився до нашого заходу. І наостанок, значить, що хочу сказати, що останній представник, хто буде закривати англомовну панель, от це буду я, і я намагатимусь бути дуже-дуже стислою. От, на жаль, я не можу пропустити свій виступ, тому що я обіцяла іноземним колегам, що я прийму участь обов'язково і теж буду виступати разом з ними. От і тема моєї доповіді, значить, захист персональних даних і виклики в захисті персональних даних і регулювання, правового регулювання наших прав у цій сфері. Отже, I'm the last speaker of this English-speaking panel, and the topic of my speech is I forgot, I lost my notes. The challenges of personal data protection regulation in the European Union. Dear colleagues, I would like to be very brief. I know that you are tired, that you, and I respect your time too. I will try just to have introduction, and I even cutted my slides as I could. Я скоротила слайди, як я тільки могла, для того, щоб прискорити цей процес. Так, отже, але, Володимире, ви перекладаєте, добре? Дякую. As we know, fast informatization of the society opened up wide opportunities in information sphere. Як відомо, швидка інформатизація суспільства, вона для нас відкриває великі можливості у інформаційній сфері. Global electronic networks, high-speed computers, multitasking operating systems. 15 years ago, all this considered almost fantastic. Глобальні електронні мережі, швидкісні комп'ютери, багатозадачні системи – це все 50 років ще нам здавалося фантастикою, 50 років тому назад. Without informational support, no social progress is expected. Без інформаційної підтримки нам не варто очікувати соціального прогресу. Wide access to public information is the evidence of democracy, freedom of speech, respect for informational rights. І широкий доступ до публічної інформації – це якраз ознака демократичності суспільства і поваги до права на інформацію. But at the same time, uncontrolled use of personal information can lead to negative consequences. В той же час неконтрольоване використання персональних даних може призводити до негативних наслідків. Getting by intruders, personal data can be a powerful tool of influence on humans' will, decisions and actions. Особисті дані, які можуть опинитися в руках недобросовісних людей, можуть бути могутніми інструментами впливу на волю людей, на їх дії і на рішення. Moreover, it can destroy private life and inflict great suffering. І також цей доступ до особистої інформації, він може знищити особисте життя і дуже багато принести білю та страждань людині. GDPR stands for General Data Protection Regulation. It is regulation that was implemented by European Union in 2018 to strengthen data protection for individuals within the European Union. GDPR – це розшифровується як загальний регламент по захисту даних. Він був імплементований в Європейському Союзі у 2018 році, щоб посилити захист даних для фізичних осіб в Європейському Союзі. So what
GDPR introduces for such individuals as we are. Among its numerous rights, the most remarkable are the next ones. The right to be forgotten, the right for breach notification, for access and for privacy notice. Так що ж цей регламент для нас, що він нам дає? Серед багатьох прав його, які він нам надає, такі примітніші – це от 4. Це право бути забутим, право бути сповіщеним про те, що ваші дані були порушені, і право на доступ до даних, і право на сповіщення про те, що ваші особисті дані використовуються державою. Дякую. And the next point I'd like to discuss, the right to be forgotten. The purpose of the right to be forgotten is to protect individuals' privacy and control over their personal information by giving them the power to delete or remove data that they outlined inaccurate or no longer necessary. Перше, це буде право бути забутим, і мета цього, що це право нам дає? Це захист особистих даних і контроль над ними, і контроль особистої інформації. Коли ми з вами можемо видаляти, прибирати дані, які вже застарілі, неточні, або вже більше не мають значення, або не потрібні. But unfortunately, we can see million violations in this field. Але, на жаль, незважаючи на це, відбуваються численні порушення цього права. And just illustrate you on the example. І щоб до прикладу привести. As an illustration, here is one interesting case of the United States Department of Justice, which was found to have violated the right to be forgotten of a former federal prosecutor, Jonathan Luna. Тут, до прикладу, ми візьмемо випадок з Міністерства юстиції США, коли було порушено право бути забутим у колишнього федерального прокурора, якого звуть Джонатан Луна. Luna was found dead under mysterious circumstances, and his death was widely reported in the media. У 2003-му його було знайдено мертвим, і він загинув або помер за незрозумілих обставин, і звістка про його смерть була дуже широко висвітлена в новинах. But after some period of time, Luna's family requested that the Department of Justice remove all public records related to the investigation into his death, citing the right to be forgotten. Через певний час сім'я загиблого звернулася до Міністерства юстиції з проханням видалити подробиці щодо розслідування його смерті і ссилаючись на право бути забутим. But the Department of Justice, they finally complied with the request, but later reposted the records online, citing the Freedom of Information Act as a request from a journalist. Міністерство юстиції відповіло на цей запит, вони прибрали цю інформацію, але пізніше знову виклали її в публічний доступ онлайн, ссилаючись на закон про захист користування інформацією, і виклали вони цю інформацію на запит журналіста. And actually, as we can see, it is written on the paper, but doesn't work in reality. Ну і ми бачимо, що на папері все це є де юре, але де-факто не працює. Luna's family sued the department for violating their right to be forgotten, and the case was settled out of court just after some period of time. Сім'я загиблого подала позов проти Міністерства юстиції і через це порушення, і ця справа була вирішена в рамках мирової угоди поза судовим процесом у 2017 році. And briefly about the right for breach notification. І коротко про це право бути сповіщеним, коли ваша особиста інформація, хтось до неї отримав доступ. Public services must take steps to prevent data breaches from occurring in the first place.
such as implementing strong cybersecurity measures, conducting regular risk assessments, and providing training to employees on data protection and handling procedures. Державні служби мають захищати дані. Яким чином? Це впровадження кроків для забезпечення кібербезпеки, далі це регулярна оцінка ризиків і також тренування їх посадовців щодо того, як захищати дані і як поводитись з даними взагалі. And finally, I will in conclusion that as we see, wait a second, because we have the problem with leakage of personal data official sources. Тут у нас далі наступна проблема – це витік персональних даних з офіційних джерел. And to solve the problems of leakage of personal data from official sources pose a serious threat to citizens' privacy and trust in digital public services. І ці проблеми становлять велику загрозу для приватності та довіри громадян до цифрових державних сервісів. This can result in decreased usage of digital services and loss of public confidence in government institutions and authorities. Через що люди можуть менше користуватися такими послугами і, відповідно, ще і довіра і впевненість у державі і тих, хто надає ці державні послуги, вона може зменшитись. In conclusion, by prioritizing privacy and data protection, governments can build trust and confidence in digital public services and ensure that citizens can use their services safely and securely. І як висновок, ставлячи приватність та захист даних на перше місце, уряди можуть побудувати довіру і віру якраз в цифрові послуги публічні. Thank you for attention, and that's all of my speech. Дякую за увагу. Дякую за увагу. Намагалась бути дуже стислою, як могла. Дякую вам дуже. And actually, we have the end of the first panel, and if someone has any questions to our speakers, значить, чи маєте ви якісь запитання до наших спікерів? Це вже завершення першої англомовної панелі. Може, хтось хоче задати? I have a question. Nick, are you there? Are you with us? Yes, I'm here. Так, у мене є запитання до Ніка, Ніколаса Залевський. I will ask him in English and then I will translate. Nick, from your perspective, what is the biggest challenge for Ukraine to receive European Union membership? Is there any solution to make to manage with this task, or you see that our mission is impossible? Thank you. Я запитую зараз у Ніка, чи який самий великий виклик, або проблема для України стати членом Євросоюзу, і чи може він нам запропонувати якийсь вихід з цього становища, на його думку, або місія не виконана, чи як це сказати, місія невиполнима. Thank you. Honestly, I feel it's changed, where before the invasion, I would definitely say there were a lot of concerns about democratization in Ukraine. However, with President Zelensky and the nation's conduct as a whole, those fears are alleviated, and the European Union could definitely see that the nation's making progress. Right now, the biggest challenge, which regardless of EU membership is a priority anyways, is securing your territorial integrity. And after translator will translate briefly, just in general. Thank you.
До початку війни були певні занепокоєння до того, чи можливо до кінця завершити цей процес демократизації і завершити його правильно, але зараз за президентства Зеленського, в принципі, ці страхи вони вже зникли, і насправді зараз найважливіше для вас це повернення ваших територій. Do you want to add something or that's all? Yeah, try to catch my thoughts. But now it's more of a waiting game for Ukraine, where now it's just after this is over, after Ukraine is successful, it's going to be more about the time that it needs in order to fulfill the requirements and in order to prepare itself for membership and make sure that it doesn't try to enter quicker than the economy is ready. І це зараз більше, певно, про вичікування ми говоримо, тому що треба, щоб відбулася перемога, після цього потрібен час на відновлення, час на підготовку до вступу, і тут головне якраз, щоб Україна була готова до вступу. Не було такого, що вона стане членом, але вона, по суті, не готова до цього. Okay, thank you so much, Nick. That's all, yeah? Am I right? Thank you so much. And Анна Валеріївна, у нас хотів з самого початку Ніку задати питання Федор Филиппович Шульженко. І, мабуть, там буде певний ряд запитань чи діалог, тому що це наш шановний доктор, поважна людина, яка займається цими напрямками, і у нього є що сказати. Дякую. Да, прошу, пане Федоре, вам слово. Пане Володимире, ви це не переводьте нашим колегам. Ви знаєте, пані Анно, я ще не був на таких конференціях, де така дискримінація ведучого. Вибачте, будь ласка, коли колега задає питання, хоче задати питання, і ви відкладаєте, знаєте, я ж просидів тут майже 4 години. Я не зміг задати запитання. Це не цікаво. Тепер я перебудував свій виступ, тепер можна перекладати. Я дякую колегам з Європи, які висловили свої думки. Безумовно, що є нам що врахувати, але слухаючи виступи дуже уважно пана Ніколаса і інших колег, я все-таки хотів би сказати, що безумовно ми сприймаємо ті зауваження, які були висловлені, але я хочу, як дослідник цього напряму, сказати, що в тій глобальній загрозі, перед якою сьогодні постала Україна і Європа, вибачте, європейський континент в цілому, значною мірою обумовлений позицією керівництва низки країн Європи. Скільки б нас не... Володя, вибачте. Я записую, продовжуйте. Да. Скільки б нас не умовляли демократизуватися, приймати якісь рішення, але є причинно-наслідкові всі явища. І я вважаю, що суттєвою причиною війни була позиція керівників Європейського Союзу. Можна перекласти, потім я скажу, що я маю на увазі. Okay, so I'm grateful for everyone, to everyone, and I'm grateful to your opinions, and I was listening very closely to what you were saying, and there is much to take home from your speeches. But I would like to make certain remarks as a researcher in this field. So in the face of this global threat that is the Russian invasion, I would say that the position of the European Union towards it is defined by several countries inside it, several member countries. And so
no matter how many times we have been asked, I mean, Ukraine to become more democratic and so on, but I believe that the war, the Russian invasion was one of the primary causes was the position of the EU, and I'm gonna continue my point in just a second. Будь ласка. В чому це проявляється? Я запровадив такий термін для пояснення цього явища, який я назвав шредер-меркелізмом, під яким я розумію наступне. Що таке шредер-меркелізм і чим він нам завадив в русі нашому до Європи і Європі в цілому? Перше, це хибна політика керівників ЄС і в першу чергу Німеччини щодо вибудови системи безпеки і економічного співробітництва в Європі. Це перше. Друге, це страх, тотальний страх керівників Європи перед Російською Федерацією. Як бачимо, цей страх не є таким переконливим сьогодні на полях війни, де Україна веде війну за свій суверенітет. Третє питання. Я скорочую свій виступ, я перебудував і планував сказати інше, але третє питання. Тут пан Ніколас говорив про конвергенцію і таке інше. Я вважаю, що політика шредер-меркелізму – це хибна політика конвергенції, яку Шредер і колеги Європи, керівники, реанімували від колишнього протистояння між ЄС і Європейським економічним співтовариством, Радою економічної допомоги між колишніми радянськими тоталітарними режимами. Вибачте секунду, це що саме? Останнє? Ще раз повторіть, будь ласка. Я повторяю, це реанімація, конвергенція у понятті. Так, я зрозумів, а оця остання структура, будь ласка, ще раз. Це, ну, ви тоді ще не жили, молоді люди. Це конвергенція між економіками ЄС і Ради економічної взаємодопомоги соціалістичних країн. Окей. Далі, будь І ласка. оця так звана конвергенція, зближення економічне, воно мало місце після Другої світової війни. І, безумовно, воно нанесло дуже великої шкоди. Дуже великої шкоди. Шредер почав цю політику, Меркель продовжила її в Північному потоці-2. І таким чином підвела Європу під енергетичну кризу. Виникло порушення в економіки Заходу, подорожчання цін і все інше. Ну і я тут вбачаю, в шредер-меркелізмі, я вбачаю особисту матеріальну зацікавленість деяких керівників країн Європи. Ми це бачимо на прикладі Шредера, колишнього канцлера Німеччини. Ми це бачимо на прикладі колишнього прем'єра Франції, екс-прем'єра Франції, який продає газ, так як і Шредер, так і колишній екс-прем'єр Франції в Європі. Ми це бачимо на прикладі екс-міністра закордонних справ Австрії, яка продає газ Європі. Я можу називати ще багато друзів Путіна, в тому числі і Берлусконі, і інших, які сприяли розвитку тоталітаризму в Росії.
Володя, будете перекладати чи далі можна говорити? Зараз. Okay, so to continue my point, just a second. Yeah, to continue my point, so what I meant by saying that the war in Ukraine was one of its causes was the attitude towards the attitude of the European Union. So what I mean by it, as a researcher, I propose a term which I call Schröder-Merkelism. So basically that's a policy Schröder and Merkel were pursuing when they were in power. And there are several points I would like to say. The first one is so what contributed basically to this to these negative consequences both for Europe and Ukraine. The first point is the faulty policy of Germany especially and Europe towards building security in Europe and economic stability as well. The second one is their fear of Russia, which has proven to be basically groundless, as this is as we can see that they are suffering major military defeats in Ukraine right now. The next point, and I was going to extrapolate more, but I'm gonna shorten my speech a bit. So the third point is that so Mr. Nicholas spoke about economical convergence. So I believe that this convergency policy was faulty, and it was reanimated by Schrödinger. I mean, this policy that was reanimated, it was the policy of economic convergence between EU and this social, this, just a second. Yeah, so there was the economic convergence between EU and post-Soviet countries, or this council of post-Soviet countries, and which was reanimated in the post-war era. And I believe that this convergence, it did a lot of damage, and Schrödinger was the one who initiated it, who implemented it, and Merkel, she continued pursuing this policy, namely by supporting the Nord Stream 2, and basically putting Europe in an energy crisis. And I believe that also this it has something to do with the personal financial interests of the authorities in Europe, namely Schrödinger and ex-Prime Minister of France, who was involved in selling natural gas to Europe, and the ex-Prime Minister, the ex-foreign Prime Minister of Austria, who was also involved in selling gas, and Berlusconi as well, and these other friends of Putin, as I call them. So I believe they facilitated greatly this process and the war itself. So that's part of my opinion, and I'm gonna continue in a second. Будь ласка. Можна говорити? Так. У мене ще 3 коротеньких пункти, Володимир Ильич. Наступний пункт – це елемент шредер-меркелізму, який полягає, політики, вибачте, всієї Європи, де мала вплив Німеччина домінуючий і має вплив. Це здійснення політики відповідно до Ялтинської конференції 45-го року, коли світ був поділений на 2 частини. Вплив Заходу,
США, зокрема, і СРСР колишнього, який перейняла на себе тепер Росія. Тому, відповідно до цього підходу, відбулася денуклеаризація, роззброєння атомне України під тиском Сполучених Штатів і інших країн Європи. Ядерне озброєння було передано Росії, на їх вимогу було передано Росії. Ми допомогли разом з Заходом озброїти атомною зброєю Росію ще міцніше. Вона зараз має найбільшу кількість ядерних боєзарядів, якими погрожує Західній Європі і Україні. Україні була як відведена роль лімітрофа, і це може неправильно сказати, але завдяки тій війні, яка відбувається, і це вартує багатьма життями людей, починає змінюватися відношення до України. Це дорого нам дається. Відповідно до цієї політики шредер-меркелізму, яку я так називаю, були заяви Макрона про фінляндизацію України, про необхідність припинити принижування Росії і так далі, які продовжуються і дотепер. Нещодавно лідер однієї з правих партій Німеччини, який в парламенті, знову заявив про необхідність припинення надання військової допомоги Україні і приступити до наступного етапу перемовин. Наступне, передостаннє, що я хочу сказати, прояви шредер-меркелізму. Проявами шредер-меркелізму є державний егоїзм, який, вибачте, будь ласка, колеги, розповсюджений різною мірою в західних країнах. І я маю констатувати сьогодні, що Путін домігся певної перемоги в розвалі Європейського Союзу і НАТО, до речі, де є два його великих друга Орбан і президент Турції, які можуть блокувати дії, вдвох вони можуть блокувати рішення в НАТО, оскільки там консенсус на прийняття рішень. І Орбан декілька часу підряд блокує рішення економічні по наданню допомоги Україні. Щоправда, Європейський Союз не реагує, не звертає уваги на порушення статті 6 і 7 договору про Європейський Союз. Проявом також державного егоїзму є те, що Європейський Союз прийняв рішення на вимогу 5 країн Східної Європи, які є членами ЄС, заборонити транспортування зерна з України через їх території. Це шредер-меркелізм, це державний егоїзм. Мені особисто незрозуміло, з одного боку блокує Росія, з іншого боку блокує ЄС, хоча ми кандидати в члени ЄС. Ну і останній пункт, який я хотів сказати, що я вкладаю в поняття шредер-меркелізму, це те, що абсолютне ігнорування пропаганди Росії на західні суспільства привело до того, що сьогодні ви самі, ви там живете, ви знаєте настрої суспільства, вони різні. В середньому до 50% підтримують надання допомоги Україні. До 50%. Росія за допомогою засобів масової інформації, тут колега виступав і казав про засоб масової інформації. Тут демократія, але за допомогою таких проросійських каналів, видань, здійснюється вплив на населення. І подивіться, ми сьогодні маємо проблеми на Балканах, ми маємо проблеми в інших країнах, ми маємо проблеми в Грузії, ми маємо інші проблеми, які можуть вибухнути. Ну, це бомба уповільненої дії.
не реагували на це. Тому, знаєте, колеги, ви мене вибачте, будь ласка, друзі Путіна ще діють в Росії, перепрошую, в Європі. Я знаю, як колишній працівник спецструктур, я знаю про те, що в деяких суспільствах, коли була там так званий соціалізм, було завербовано в спецслужби до 50% населення. Я впевнений, що залишились там ще агенти впливу, які заважають нам співпрацювати. Ну і в контексті цих всіх питань хотів би сказати, що про санкції останнє питання, тут, по-моєму, і якщо я правильно прізвище запам'ятав, чи Заферо виступала і казала про санкції, і інші, і той же пан Ніколас. Ви знаєте, зниження ВВП Росії на 1% дасть їй змогу вести війну ще 20 років. І дійти не лише до Польщі. Ну, ми не пустимо, це факт. Але теоретично складається можливість дійти їм аж туди далеко, на кінець Європи. 1%. Я хочу вам нагадати, що 1935 рік керівники західних держав породили Муссоліні, не запровадивши дієві санкції, він окупував Абісінію на 6 років. Франція і Англія всупереч Версальському договору 19-го року породили Гітлера, які, за висловом Черчилля, заливали Німеччину грошима. Так само і тепер санкції. От переконують нас, і колеги кажуть, санкції діють. Вони не діють. Якби санкції не діяли, у нас би не було проблеми Ірану, у нас би не було проблеми Росії за рік. Її б економіка впала. І я наостанок, завершуючи свій виступ, це запитання були і виступ, хочу сказати, я не знаю, коли війна закінчиться, хоча трохи в цьому розбираюсь, оскільки я офіцер. Я знаю наступне, що загроза посилюється, вона посилюється від Ірану через Кавказ на Росію. Я знаю про те, що є проект договору про укладення співпраці в сфері оборони і економіки між Євразес, Європейським економічним співтовариством та Іраном. Можете уявити, що це означає. Крім того, знову про ці санкції і завершую, ставлю крапку. Ввели санкції. Всьому світу відомо про те, що Вірменія скуповує у всіх країн чіпи, іншу електроніку, і 96% реекспортує на Росію, яка спромоглася відновити виробництво крилатих ракет, і щоночі нам з години ночі до 4, часи біологічно необхідного ритму сну, вона не дає нам спати. Тому санкції – це теж примарна штука, яка мене не надихає. Вибачте, якщо затримав. Дякую. Федоре Пилиповичу, велике дякуємо за такий гарний коментар, цікавий коментар для всіх, що ви висловили свою думку. І от якраз був час після виступів усіх наших іноземних спікерів, тому що було б важко, якщо б це було посередині, тому перепрошую. І передаю слово нашому перекладачу, хоча б коротко перекласти це все нашим, ну хоч коротко, нашим гостям. І ми їх відпустимо. Володя, коротко, але щоб вони зрозуміли. Ну так. Okay, so basically I'm being asked to convey this point real brief to you.
So I guess the gist is like this. Russia has a lot of influence inside Europe and in the European Union itself, and it is continuing to influence Europe through pro-Russian media, and you may yourself know it, since only up to 50% of population in the EU support the help to Ukraine. What else? We see that there have been numerous attempts to pacify Russia, and some claims or encouragements from European leaders like Macron to stop belittling Russia, and so on. What else? In the policy of the European Union towards Russia, or towards the attitude in this region, is similar to the Yalta conference, when Europe was divided into the western part and into the eastern part. So respectively, they were influenced by the US and USSR, and now USSR was succeeded by Russia. And I would like to point your attention to the fact that the US and we ourselves, Ukrainian, we helped arm Russia with nuclear weapons to increase their arsenal, since the nuclear weapons which Ukraine possessed before 1991 were given to Russia under the agreements. Okay, what else? And Ukraine, as a result of this policy, Ukraine was perceived or thought to be a buffer state between the EU and Russia, but now this the way Ukraine is perceived is changing, because by suffering colossal losses, we are proving to the world that we are not a buffer state, in fact. Okay, and also I'd like to note that so Putin has supporters, in fact, inside the EU and NATO, namely Orban and Erdogan, and those two can actually veto NATO decisions during voting. And Orban has also been blocking economic decisions which have to do with Ukraine, and the EU has been turning a blind eye to this. Okay, and also we can mention the fact that recently the EU has blocked the export of wheat and grain from Ukraine, and it's quite puzzling to me, because the Russians are doing it, and now Europe is doing it, so it kind of doesn't make sense to me. What else? And also Russia has some strong presence in Balkans and Georgia, and they are basically making it, they are turning it into the situation there, they are turning it into a ticking time bomb. Yeah, and so many people here have mentioned sanctions, and I don't see that, for me, the sanctions are not working, because, so as you mentioned, that the GDP of Russia fell by 1% or decreased by 1%, but in fact, it's basically nothing for Russia, because the way in their current state, they can wage war for another 20 years, and theoretically they could like go as far as Poland, I mean, boots on the ground, but of course Ukraine won't allow it, but theoretically it could happen. And it reminds me a lot of 1935, when the West allowed
the Mussolini regime to become prominent, and he occupied Abyssinia for 6 years, and the West did not implement any sanctions to prevent this from happening. And also France and England or the Great Britain, they allowed basically Hitler to come to prominence as well, so they didn't nip this in the bud. So I guess if sanctions were working, we wouldn't have the problem of Iran and Russia now. So I guess they kind of don't work. Yeah, basically that's it. Добре, дякуємо, Володимире, за переклад. Це був Федор Пилипович Шульженко, доктор політичних наук, професор, заслужений працівник освіти України і також завідувач кафедри теоретичної юриспруденції КНЕУ імені Вадима Гетьмана. Dear colleagues, that was honored worker of education, professor, doctor of political science, and actually he's chief of the department of, chief of one of the law departments in the University of Vadima Ghetman. Thank you so much. And так, добре, шановні колеги, ну що, ми з вами переходимо до україномовної частини. Як зараз, відпускаємо наших чи залишаємо, що робимо? Володимир Анна втомився? Валеріївна, може у наших гостей є коментар? Федор Пилипович коментар? задав запитання, то може вони щось хотіли б, бо цікаво послухати. Да. Dear colleagues, do you have any questions to Professor Fedir? Comment, any comments? Maria, the floor is yours. Yes, thank you so much for your speech, Professor. It was very interesting in each part, also for us who are already in the European Union. I will be short just for Volodymyr to translate what I'm going to say very briefly. Please, Volodymyr. Я вдячна вам за ваш виступ, за ваші думки. Особливо це цікаво чути мені, як людині, яка живе в Європейському Союзі. Regarding the perception of Ukraine, I think that we as Europeans, we had a wrong perception of Ukraine before February 2022. Щодо того, як Україна сприймалася, ми, як європейці, її сприймали помилково. У нас було хибне уявлення про неї до війни. And this is also, you know, something that I noticed in the Catalan speech, because Це також те, що я почула в промові Кейтлін. Because he spoke about inter-ethnic conflict in Ukraine, which perhaps is something that we heard by Russian propaganda. І він от якраз сказав про якийсь міжетнічний конфлікт, але тоді мені видається, що напевно ця точка зору була подана проросійськими ЗМІ. I don't think that in Ukraine there are many ethnicities, you know. Maybe in Italy we have more ethnicities, I would say. Я не думаю, що, на мою думку, мені здається, що в Україні немає прямо такої різноманітності етнічної, як, наприклад, от в Італії, можливо. But this is something that you can say to us in this regard. But I think that the first challenge to you know, to enter into the European Union, maybe it was to dismantle the perception that we had about Ukraine before February 2022. І це вже вам, напевно, краще знати, який стан різноманіття в Україні. А далі я продовжу, що, напевно, тоді найперша проблема при вступі в Європейський Союз для України було це якраз це хибне сприйняття, яке було в Союзі, щоб його якраз прибрати, тобто змінити, щоб люди сприймали правильно Україну в Європейському Союзі.
And perhaps this is also due to the fact that Ukraine was, I would say, under a foreign influence for many, many years. І, можливо, це через те, що Україна була в лапках дуже довго під іноземним впливом. Now, I make my point clear. Who can speak of Ukraine better than Ukrainians? Ну, тобто, щоб інакше кажучи, хто може краще про Україну сказати, ніж самі українці? Я дякую. Я дякую. Будемо змінювати відношення до України разом. Але за умови, що в ваших країнах буде обмежено вплив російської пропаганди через засоби масової комунікації. Дякую. I am grateful to your point, and we are going to improve and dismantle this wrong perception of Ukraine in the EU together, but on one condition: if Russia is not allowed to influence the Europeans through its pro-Russian media. Добре, дякую. Можливо, у когось є ще якісь коментарі або запитання до когось з виступаючих, або до пана Федора Пилиповича? If anyone would like to make a point, you are welcome, or if you would like to comment or to continue this discussion. Okay. Thank you Я so думаю, much. що нам треба подякувати нашим гостям за цікаві доповіді і, мабуть, ще сказати про те, що вони хоч і представляють свої країни, але не впливають на, скажімо, чистоту появи якихось рашистських інформаційних агентств, і, мабуть, вони теж хотіли б їх позбавитися, але це не є їх, ну, це не може бути під їх впливом, і це вони науковці, і вони теж аналізують все, що навколо здійснюється з точки зору наукових позицій. Дякуємо їм велике. And I would like to thank you for everyone who has spoken today, and your opinions are important to us, and there is a lot to take home, and although you are from the EU, but we do understand that you have little to no influence on the Russian or pro-Russian media in Europe, and we understand that you try to analyze and study things from a scientific point of view. So again, thank you. Так, шановні колеги, тоді просто вже у мене все вийшло з-під контролю, якби далі, як у нас залишається ще 2 спікери, і як ми далі діємо, я вже з вами просто раджусь, тому що трошки пішло не так, як було у мене заплановано. Анна Валеріївна, 3 години сидимо вже, я думаю, що людям важкувато. По загальним якимось засадам конференції це треба, щоб уже потім пообідали, поспілкувалися і потім перейшли обговорювати певні питання за напрямками. В Zoom-конференції це зробити неможливо. І так дуже уважно слухали, тому якщо Андрій Володимирович не заперечує, то я от пропоную таким чином, що може завершуємо. Може хтось хоче висловити власну позицію, то може так надати ще слово. Доброго дня, шановні колеги, я підтримую Оксану Володимирівну. Наші доповіді будуть опубліковані у збірниках, у збірнику нашої конференції, з ними можна буде ознайомитися, тому я також пропоную зараз завершити конференцію і вже надалі дискусію продовжити в індивідуальному порядку, якщо у когось із наших колег виникнуть питання до наших тест-публікацій. Дякую.
Дякуємо. I will briefly tell that everything to our participants. Actually, we decided, our dear colleagues, we decided to, we have just 2 participants, and that's all. And we decided to finish this conference. And we are really very grateful that you took part in it, that you found time, that you gave your comments. Your speeches were amazing, and we appreciate it. And actually, we believe that we will have this further communication, cooperation between your university and our universities, not even in future, but even in a few weeks. Thank you so much. Значить, що хочу всім подякувати, всім присутнім, що ви взяли сьогодні участь за ваші цікаві доповіді та обговорення теми права та свободи людини в умовах особливого періоду. Дякую організаторам за запрошення і дякую за увагу та участь ще раз. А ми вам дякуємо за і пану Володимирівну за чудесну таку працю, складну, і було цікаво, ми вам вдячні. Низький уклін, Володимире, низький уклін. Дякую, дякую. Ну що, всім гарного дня і до зустрічей. Гарного дня, до побачення. До побачення. Дякую, до побачення. До побачення.